Ну вот где можно столько ходить? Я же привел, поставил, сказал... Я Калюстра! Я представляю, сколько они тут платят за электроэнергию. Это самая богатая семья в мире. И что это такое? Что, заляпалась здесь? Что? Что это за платье? Единое платье, в которое я влезла после диеты. Что, снова что-то не подобается, так? Ось, дивіться, мужчинка стоит, ему все подобается. У него работа такая. За всю жизнь я один раз видел, что у него бровь дернулась. И это было только что. Слышно, шампанивала? Мерси. Это аперитив. Пока ждем королеву, чтобы расслабиться. Ну, можно и расслабиться. Не настолько расслабиться. Ой, ну что вы такие скучные, господи. Я вот это, когда я работала в Занзибаре, послом, коли була. О, там було весело. Там у них пісні, такі танці смішні. І моя мама то величіта, пезо величіта. Що ви робите? Здесь нельзя танцювать. Все нельзя. Танцювати нельзя. З Тауерського мосту плювати нельзя. Темзу пісять нельзя. Все нельзя. І кричать тут теж нельзя. Ой, які ви тут всі скучні. Ой. Ой, градус понижаю. А долго це чекати ще? Когда королева соблаговолит выйти, тогда все начнется. Ты диви, яка фіфа. Я просто записалася в музей Гаррі Поттера на вечір, хотіла сходити. Я туфлі сніму, тому що я вже не можу. Ой, ти не зрозумієш, що це таке. Цілий день по Лондону ходила. Ой, клас. Ladies and gentlemen, please stand for Her Majesty the Queen of Great Britain and Northern Ireland. Що ти сказав він? Сейчас выйдет королева. Королева? Ой, треба ж одягнутися. Ой. Бабуля, проходьте, проходьте, зараз королева вийде. Что вы делаете? Вы что, не понимаете? Бабуля! Алло, алло, ориентируемся в пространстве. Здесь очередь. Я перша в очереди. Да отстаньте. Это, конечно, не мое дело. А вы в цьому наряде пришли с королевою побачитися. Ну, в такому вбранні, ну, тільки вжек чи в собес. Это королева Великобритании, самая влиятельная женщина мира. Это королева-мать. Не показывайте пальцем. Мать! Так три раза же ж традиция. Who is it? А что, можно матюкаться? Excuse me, what the... Understood? Королева спрашивает, что у вас на голове? Где? Ой, я уже и забыла. Это мне Катя Усача подогнала. Не знаете, кто это такая? Это королева шапочек. Начинайте с главного. Ага. Слухай, мать. Your Majesty. Слухай, мать, Your Majesty. Ой, я так волнуюсь. Давай сначала треснем шампусика. Давай. No, thank you, no. Та давай вони на шару тут. No, no, thank you. Ти що, мене не уважаєш? Ой, ладно, а я бахну. Вручайте. Ой, пузырьки. Вручайте. Так. Ага, да, готова? Вручайте документы. Ось уже вручаю якісь документи. Реверанс. Ниже. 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 Нище не можу, у мене платье репне. Пліз. Thank you and goodbye. Поклон и уходим. Куди? О-то-то-то-то-то-то. А селфи? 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 Селфи?
Вона в такому возрасте, що вже може це останнє фото. Давайте. What are you doing? Що він хоче дунуть? У там зайди і дуй, там можна. Давай, пожалуйста, давай. Подождите, да я сфоткаюсь один разок, сюди дивимось. Опа, і все. Все. Вы не понимаете, это международный скандал. Да який скандал? Блин, вона моргнула. Ще разочок. You cannot photo the queen. Тепер ти вліз. На що мені така фотка? Ну, так все, все. Все, ми уходимо. Я покажу вам, де безплатне шампанське. Йдемте, йдемте. Bye-bye. Where is this funny woman from? Откуда эта веселая женщина? From Ukraine, ma'am. Из Украины. We should definitely visit this country. Надо обязательно съездить в эту страну. Thank As you wish, ma'am. Кнопку не нажала, прикиньте! И напоследок генеральный прокурор анонсировал задержание еще двух народных депутатов. Крутоголова Егора Григорьевича, блок «Мусоропомощь», и Олега Иваницы, блок «Бездарность». Местонахождение этих двух депутатов пока неизвестно. Это были все новости на сегодня. Как же это неудобно. Ничего-ничего, прорвемся. Да? И что мы будем делать, Егор Григорьевич? Еще раз назовешь меня Егор Григорьевич, я тебе голову откушу и глаз высосу. Извините, Елена Викторовна. Другое дело, Ольга Павловна. Кстати, почему Ольга Павловна? А почему Елена Викторовна? Это моя мама. Вообще-то моя тоже. Мужик. О, боже, какой лак! Где покупала? А, купила в магазине лаков. Здравствуйте, женщины. Здравствуйте. У вас все в порядке? Да, конечно. А что, с нами что-то не так? Как-то мы выглядим, мы обычные женщины. Да? А, просто вы уже вторую бутылку виски допиваете с горла. Понимаете, у нас праздник. Ее муж бросил. Это так грустно. За что же он бросил такую импозантную женщину? Пила виски из горла. Ну что ж, отдыхайте, но больше не пейте, иначе проведете всю ночь в аэропорту. Зачем всю ночь в аэропорту? Хотя с такой цыпочкой я бы провел ночку. Что, простите? А, ничего, я за ней прослежу. Да. Блин, осторожней, чтобы не спалиться. Сядь тихонечко. Ноги! Ты баба. А вы почему убежать решили? А я не бегу. Я выполняю приказ президента. Какой приказ президента? А он так и сказал. Все вот эти коррупционеры вон из страны. Вот, пожалуйста. А, так я тоже? Ну да. Владелец Мазерати с госномером 0008ВР, просьба подойти к своему автомобилю. Ой-ой-ой. Стой! Это засада. Нельзя тебе туда. Михалыча точно так же спалили. Он подошел к своему гелику, они на него, хач, и все. Он бежать, а куда, на каблуках? Владелец Мазерати с госномером 0008ВР. Просьба подойти к своему автомобилю, иначе он будет эвакуирован. Эх, прощай, матушка Мазератушка. Что сделаешь? Бог дал, Бог взял. Так это разные боги. Бывшие и действующие. Понятное дело. Да, это ерунда. Мне он знакомого в тюрьму посадили. Ой, да ладно. 3 года никого не сажали, а тут на тебя посадили. Не, ну, они залог долго собирали, но человек реально целый день сидел. Целый день, не приноси. Отморозки. А вы вообще много воровали? Да если бы. Если бы много, уже бы отмазался. А так вот. Заглупили. Заглупил, понятное дело. А вы, Елена Викторовна, одна летите? Чё? Без жены? Как-то одна. С женой. Зайка, я писать хочу. Терпи. Фу. Куда я тебя тут поведу? Здесь собачек нет. Какое
какой помадой пользуешься? Красной. Мужики, не подскажете, где гейт на Москву? А, фу, свои. Так вон же расписание, там все написано. А вы из какой партии? Я не из партии. Я из московского патриархата. Витал, вот гады, а. Всех трусить начали. Святой человек, и тот боится. Да. Чуть миллион долларов не оставил. Аккуратнее. О, батюшка, будьте осторожны, аккуратно. Аккуратнее, конечно. Слышь, у меня недавно была ситуация. У знакомого с наличкой его взяли. 3 лимона у него было, прикинь. С одной стороны ГПУ, с другой стороны НАБУ. И шо? Порвали надвое. Так. Сори. А как думаешь, это из какой партии? Да с какой угодно. Может, ты коммунист, может, ты оппозиционер, а может, ты просто гаишник. Девочки, скажите, а где здесь рейс на Таиланд, в Пхукет? Можешь не шифроваться, здесь все свои. Ой, так вы что, мальчики, что ли? Мальчики. Из наших? Из наших. Вот и Китти моя. Китюня, скажи, где рейс на Пхукет, а, Китти? Что-то он переигрывает. Ну, слышь, ты это, хватит шифроваться. Чё тебе в Пхукет-то лететь? Там никого из наших нет. Как? Там же сбор всех наших. Какой еще? А чё нас не предупредили? Подожди, а ты из какой партии? Я не из партии. Я из наших, Китя. Ну-ка пошел вон отсюда! Что? Китя! Что? Мы депутаты, а не какие-нибудь... Ой, можно подумать, есть разница. У меня, кстати, судья один знакомый из Херсонской области, тоже из этих. Так он деньги в подвале в 3-литровой банке хранил. Так все так хранят. Так он не просто хранил, он их реально жрал зимой. Привычка такая появилась после одного обыска. Прошу прощения. Да-да. Вы очень понравились нашему шефу, и он приглашает вас на кофе. А, понимаете, я замужняя женщина. Вы же сказали, вас муж бросил. Да, во мне очень живая еще душевная рана. Ничего, наш шеф ее вылечит. Она очень-очень пьющая. А это как раз любимый тип женщин. Знаете, я не пойду, я не такая. Мы не такие. Ну, выбирайте. Либо кофе с шефом, либо полный личный досмотр. Конечно, она пойдет. Она просто очень стесняется. Иди, я тебя тут подожду. Алло. Егор Григорьевич, а вы где? Я сзади тебя, Толик. Женщина, вам чего? Егор Григорьевич. Придурок, это я. Женщина, вы чего? Обзывайтесь. Я сейчас полицию вызову. Толик, закрой рот, иначе я тебе сейчас голову откушу и глаз высосу. Егор Григорьевич, не узнал. Простите. Встань, придурок. Богатым будете? Буду. Буду, если проскочу. Егор Григорьевич, а что это вы в женском платье? Вы что, в радикальную партию собрались? Что? Рот закрыл? Ты знаешь, кто такой Керенский? Нет, а что ему передать? Передай ему, что ты идиот тупоголовый. Понял, диктуйте адрес, телефон, передам. Так. Да, бабки привез? Да, конечно. Ты что, идиот в прозрачном пакете? Ё-моё. Дай. Муку из сейфа взял? Не, Егор Григорьевич, я к вам домой уже не успевал. Я в магазин заехал, вот взял 2 килограмма, высший сорт. Толик, почему ты такой идиот? Ну что ты взял?
А что, надо было ржаную брать, да? Блин, блин, идиот! Брюлики. Какие брюлики? В сахарнице были брюлики. А, то брюлики были. А я думав, то тростниковий сахар, я его так ням-ням. Дебил! А я ще думаю, чого він такий не сладкий. Значить так, гурман, ти у мене 3 дні тепер в туалет будеш ходити тільки на дуршлаг. Поняв, поняв. Доїхав нормально? Нормально, Ігор Григорович. Ви сказали, бистро в аеропорт. Я мігом гелік прийняв, виїхав на Бориспільську, я дав 250. Ух, зрюга. 2 рази поліцейські останавливали навіть. Ну, я їм вашу корочку показав, вони мені, вибачте, будь ласочка, дозвольте вас до аеропорту провести. Так що я сюди з мігалками їхав. Ты идиот, ты привел за собой хвост! Поцелуй меня, Толик. Что? Поцелуй меня быстро. Не, вы, конечно, эффектная женщина, но я не собираюсь вас... Ушли? Вроде да. Ты идиот, что ли? За что, Егор Григорьевич? Какого черта ты с языком полез? Так вы ж первый начали. Только попробуй об этом кому-то рассказать. Так, все. Иди, купи билет в Лондон, встречаемся на точке. Понял. И помни, только на дуршлаг. Понял, понял. Добрый вечер, девушка, не ходите в Лондон. Толик, иди нахрен! Ну что, раскусили? Хуже. Ну, ты это, ну не расстраивайся так, что ты. Раньше мы их, а теперь они нас. А, ты тоже, сучка, времени теряла, да? Да это Толик идиот помаду размазал. А, где ты, говоришь, лак покупала? В лакокрасочном магазине покупала лак. Паранслужба Украины, ваши документы. Вот со мной вот так же. Документы. А, документы. Берите, у нас их много. Можно быстрее смотреть документы. Рекс, фу! Пожалуйста. Пожалуйста. Спасибо. Я из Бюст. Блин! Что сразу нельзя было сказать? Из Бюст. Блок юморной старой тетки. Тихо. Она может быть где-то рядом. Она всегда где-то рядом. Да? А, извините, а собачка зачем? В ней бриллианты. В меня реально уже просто не лезут. Умно. Умно. Простите за опоздание. Пройдемте. Наконец-то! Вообще, почему тут 3 человек должно ждать какого-то пилота? Послухай сюды! Я не пилот. И молитесь, чтобы в кабине самолета было то же самое, что и на компьютерном симуляторе. Со мной! Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Культура». В ефірі культурно-освітницька програма «Від джерел до джерел». Сьогодні проблематика нашої програми – українська мова у сучасному суспільстві. Чи є ця проблема? Чи вона надумана? Допоможуть мені розібратися наші експерти в студії, які завітали до нас у гості. Це справжні українські митці. По ліву руку від мене письменник з Закарпаття Орест Горович. То є так, все гайно. Я є верховинець, живу біля Гоцу. Вуйко Горович, Рахівський район.
Я завжди шайбу твори, шайбую вірші. Я взагалі-то завжди шайбую тільки українською мовою. Тільки. Йо? Йо. А я нагадую для тих, хто тільки що підключився, що проблематика сьогоднішньої програми – українська мова. По праву руку від мене продюсер, саунд-дизайнер, кліпмейкер, шоу... Шо? Шоу-ранер з Києва, Алекс Сратош. Сратош. Ой, вибачте, Сратош. Сратош, то є ваша професія? Ну, взагалі-то ні, це мій нікнейм. Нік... Логін. Ну, то й добре. Оресте, як ви вважаєте, які проблеми з українською мовою є найбільш актуальними? То є біль, то є галера, але треба дінським слово шайбати українську диктанти. Файно шайбати. Толоком. Я? Я? Воно то йо, але ж... Я зараз не зрозуміла, чи зрозуміли ви моє питання. А вже ж, я лярмо приїхав сюди до шпинту вирішити питання української мови. Второпили? Тобто проблема є. І вона навіть більше, ніж я уявляла. Оресте, а давайте повільніше, ага? Йо. Треба. Це я зрозуміла. Ненське. Ненське. Йому соло. Шрайбате. Толоком. Йо. Не допомогло. Доста. Маємо, що маємо. Треба алярмово та до шпинту. Просто. Так чи ні? Йо. Господи, допоможи. Алексе, а як ви вважаєте, чи є проблема, чи ні? Вона є, і я вважаю, до рішення цієї проблеми потрібно підходити креативно. Як? Креативно. Використовувати тільки топ-медіа. Я запишу. Пости у Facebook, Twitter, лайки в Instagram, крос-репостінг. Креати, а далі? Потрібні українські стартапи, брейншторми і встановити чіткі, конкретні дедлайни. Розумієте? Десь половину. Може, продовжимо далі? Може, я щось зрозумів, що? Давайте краще ви на прикладах. Окей. Наприклад, мій продакшн. Про що? Продакшн. Це ваш знайомий, да? Ні, це моя студія, креативний продакшн. Так, так. Так ось мій продакшн виробляє контент виключно українською мовою. Only original product. Handmade, розумієте? Орест, yeah. А ви щось зрозуміли? Це дошки тухляч. Що тут можна втропити? Yeah. А давайте ви намалюєте свою відповідь. Давайте. Yeah. Ага. Алексе, а як ви вважаєте, чому виникають проблеми з мовою?
Я думаю, через непрофесіоналізм. А конкретніше? Наприклад, я приходжу в офіс. Так. Клінінг-менеджер захворіла. Окей, я зустрічаю спічрайтера і копірайтера. Вони мені говорять, фліп-чарт брудний, і є тільки whiteboard. Я говорю, камон! Як ви можете воркати, коли у вас немає must-have стафу? Вибачте, а ви зараз якою мовою говорили? Ukrainian, of course. Дякую. А у нас є питання від інтернет-користувачів. О, інтернет-юзер, це цікаво. У вас на сайті є fuck you? Тримайте себе в руках, у нас прямий ефір. Я зачитую перше питання з нашої стрічки. Отож, перший нах. Якесь питання без знаку питання. Оресте, а як ви вважаєте, що хотів сказати цей користувач? Геть не зробив. Це ж керебер шлях би отрахив. Зузьке! А так йому й напишіть. Давайте поговоримо про українську музику. Алексе, а як ви вважаєте, чому зараз так мало українських музичних колективів? А, розумієте, справа в тренді. Зараз... В чому? В тренді. Це ваш другий знайомий, так? Ні, це тренд, він визначає фешн. Який молодець. Хто? Тренд? Продовжуйте, будь ласка. Так ось, українська музика є, вона розвивається в таких напрямках, як прогресів, хаус, електро, драм енд бейс, дабстеп. Може, я не дуже чітко вимовила питання? Я питала про українські музичні колективи. А, Made in Ukraine гурти. Я слухаю багато української музики. Це і Джемала, Hard Keys, Quest Pistols, Boombox, Piano Boy, Green Grey. Це кльово. Так. Але ж... Чи є серед них, щоб було українське слово у назві? Дзідзя! Будьте здорові. Немає жодного? Оресте, може ви приєднаєтеся до нашої розмови? Я ж то й кажу, дідьо! Будьте здорові ще раз. Українські музики? Так. Всі виходять на бескет. У кожного хлопа лепка трембіта. І всі починають данс. Гойда, гойда, лежа, бадля! Данс, данс, трилибай! Хоп, хей! Дякуючи Богу, у нас є телефонний дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Здравствуйте. А какая тема передачи? До побачення. У нас інший дзвіночок, слухаємо вас. Что-то сорвалось. Я хотів би пісню поставить. Вибачте, а як вас звати? Володя. Володя, ідіть нахрен, у нас культурно-освітницька програма! Ми продовжуємо наш ефір з нашими експертами. І наступне питання. Чи потрібно у школах приділяти більше уваги українській мові? Що? Що, українській мові? Я говорю так, звичайно. Наприклад, мій продакшн закупив у ліцеї купу лептопів з Wi-Fi, 3G connection. Діти можуть вільно даунлодити буки українською мовою. Крім того, ми пропонуємо розділити вивчення української мови на етапи. Beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, advanced, professional. Ось у мене, наприклад, advanced української мови, а у вас? Оресте, що ж ви мовчите? А яке питання?
Питання, чи потрібно українцям вивчати українську мову? Йой, а вже ж, а що ж тоді вивати? Українську, бо то є файнельська мова. Бо як розпочнуть башталакати у горах по-своєму, бо німецький або американський шлях би їх трахив. Ніц не втелепиш. Май в себе вдома башталака по-своєму, а ми в горах по-своєму. А у нас тоді ще дзвіночок нема, але ж ми можемо комусь зателефонувати. Будь ласка. Алло, алло. Алло, здравствуйте. А як ви відноситеся до української мови? То, что вы обсуждаете, это полный бред. Украинского языка не существует, есть только русский. Давайте уже, наконец, поставим все точки над «и». Вибачте, будь ласка, а над якими «и» вы собираетесь ставить точки? Алло? Чё? Правильно казати «че», бо через плече. Йой, ми вже говорили, як москалі по деревах сиділи. А яке ж то лецьте. Агі тобі не лицьте, падло. Агі, агі. Щось і робить. А я думала, ви вдавилися. То нерви. Хреново. А ми продовжуємо культурно-освітницьку програму «Від джерел до джерел». І у нас ще один дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Дякуємо вам, що ви підіймаєте таке важливе питання нашої рідної солов'їної мови. Будь ласка. Хочу сказати, що українська солов'їна мова тече, наче річка. Боже, як ви гарно розмовляєте українською. З якої ви області? Я з Канади. Дякую, до побачення. Зачекайте, поговоріть з нами ще. Йо, то Канада? Канада. А я знаю, фіглі-міглі, йо, Канада, йо! Які фіглі-міглі, Орес? Анекдот, чи не можна? Ну чому ж, це може бути доречно. Послухайте український анекдот. До емеритур збираєшся дотягти? Чо, ні? А що будеш робив? Як що? Йо, до Канади! Мама, хлопці, що ж ви робите? Так не можна, я ж вас геть не розумію. Давайте ми всі розслабимось, чогось вип'ємо, чай, кафа, кава. А мені, будь ласка, фрапе і чизкейк або мафін. Чай з лимоном, будь ласка. А і чизкейк. Добре. З цукром. А ви щось будете? Горнятко горбати. З кремзликами. Йо? Йо. Два чая, будь ласка. Ми повертаємось в ефір, хлопці, приготуйтеся. 3, 2, 1. Ми знову в ефірі, і ми говорили про українську мову, і треба підводити підсумки. Тож, завдяки нашим експертам ми дізналися, що без фліп-чарту, вайтборду і клінінг-менеджеру не буває свого продакшену. Так? Так. Ще ми дізналися, що треба толоком мусово шрайбати українські диктанти. Так? Я. Так. Тобто мовне питання ми сьогодні вирішили. А наступна проблематика програми – українська економіка. І у нас у студії будуть українські економісти Ізя Кайцман, Кшиштоф Пшоштович і Заур Заманадзе Ішвілі. Дякую за увагу. І як у вас кажуть, до побачення? Папа. Папа і мама, привіт. А ви, зараз я скажу, най вас шлях трафить. Доброго дня.
З вами Радіо Промінь. Так-так, ви слухаєте Радіо Промінь. Радіо Промінь. Ну що сказати? Юху! Доброго дня. Сьогодні наш перший випуск після введення квот на 100% української мови в ефірі. Ой. Радіо Промінь. Ми дочекалися. Відтепер всі радіостанції України працюють виключно на українській мові, але не всі радіоведучі так якісно володіють мовою, як володіють її ведучі радіопромінь. Радіопромінь. Усім іншим капець. Будь ласка, прослухайте програму на сьогодні. 9.00 – гуслі Семен Скляренко. 10.00 – трембіта Гуйко Горович. 11.00 – сопілка Гриць-Криниця. Не переключайтесь, немає сенсу. Радіо Промінь, а ми ж вас попереджали. За 2 години наша нова рубрика «Друге життя», і до нас завітають Вова зі Львова, Зев'йо, Олександр Пономарьов, Іво Бобу та вже не юний, але той ще Орел Михайло. Так-так, для мене він просто Михайло. А зараз у нас програма «Нові імена». Нові імена. Нові імена. І сьогодні до нас у гості прийшла ще не дуже відома українська група, але її пісні лунають майже зі всіх радіоприймачів. Тож, знайомтесь, група «Квота». Доброго дня! Здравствуйте! Він хотів сказати «Доброго дня!» «Доброго дня» він хотів сказати. Добре. Соліст групи «Квота», відомий соліст. Представтесь, будь ласка. Мар'ян Мар'янович Пендюра. Можна Марік. О, та наш супергітарист Іван Олексійович Орлов. Я так і думала. Ну що ж, звісно, у мене питання до вас, Марик. Марик, розкажіть коротенько історію вашого успіху. Ну, якщо коротенько, то нам поперло. Вам поперло. А нам як поперло? Радіо Промінь. Наші акції ростуть швидше, ніж Майкрософт. Марик, у мене до вас майже риторичне запитання. Чому до цього моменту вас майже ніхто не знав, а сьогодні ви вже прокинулися майже зірками? Та ми самі в шоці. Ще тиждень тому ми ходили по всіх радіостанціях, предлагали свою пісню, але всі нам казали, що то лажа, фуфіл, отстой, порожняк, кізя... Коротше, що такое людям слухати не можна. Але щось трапилось. І всі розривають нашу пісню. Мені дзвонять всі радіостанції і кажуть: «Марік, Марік, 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 дай пісню». А яку саме пісню вони всі просять? Ну як? Нашу гітару. Ну, поки єдину. Так, це дуже відома пісня. Яка називається? «Бурштиновий кабанчик». А, так, так. А ну, злабай. Бурштиновий кабанчик, ви, бурштиновий кабанчик, ви, бурштиновий кабанчик, ви, кабанчик з бурштино! Ну що ж, дякую, дякую, дуже класна пісня. Дякуємо, дякуємо.
Але в нас дуже багато запитань до вас, звісно ж, Марек. Питання, звідки ви хлопці? Я взагалі-то зі Львова. О, культурна столиця, так. Барабанщик в нас з Рахіва. Ой, Рахів, привіт, Рахів. Басуха з Тернопіля. Тернопіль – файне місто. Ваня у нас з... Звідки ля ти, Ваня? Родився я в Нижнім... Ну, то й добре. А у нас коротка історична довідка. Вперше «Радіопромінь» вийшло в ефір 22 квітня 1965 року. А жити як люди ми почали тільки зараз. «Радіопромінь». У 50 життя лише починається. Марек, розкажіть і ви, як змінилося ваше життя після того, як вийшов закон про квоти? Що за закон? Не чули. У нас мирове турне по Україні. Кожен день нова п'янка, так що ми не слідкуємо за політикою. Але життя змінилось кардинально. По-перше, ми зрозуміли, що на музиці можна заробляти. Ми теж. По-друге, нам почали дзвонити якісь люди з телека і хочуть з нами співати разом. Так, так, нам теж дзвонять. А вам хто дзвонив? Чи то лунатик, чи то фанатик щось. Правильно казати, мохнатик. Може, і мохнатик, щось таке. Так. А ще, прикинь, тільки дунули, воно. Сидимо, дивлюсь, мені дзвонять мозги. Я подумав, мені мої мозги дзвонять. Ну, я не став брати, думаю, що з ними розмовляти. Як ви чуєте, Марек дуже влучно шуткує. Дякую. Але ж деяка проблема все ж таки існує з українським контентом. Але я хочу сказати, що вже скоро ви почуєте нові пісні Світлани Лободи «Стривай, стривай, куди ти, чоловіче?» гурту «Час і скло», пісня «Мабуть, тому що», та у Потапа та Анастасії «Стиль цуценятка». Щойно мені передали дві новини, і одна трохи сумна, а друга дуже гарна. Перша – закрилося ще одне радіо, і це «Стильне радіо». Співчуваємо. А яка ж тоді гарна? Гарна новина. Як ви гадаєте, яке найстильніше радіо України? Наверняка «П'ятниця». Хто наші конкуренти? А нема у нас конкурентів. Радіо «Промінь». Марек, ви така... Творча людина, така самодостатня творча людина. Дякую. А ви не думали виступати без гітариста? А як же ж то? Він то взагалі наш директор, продюсер та композитор. А що ж ви робите у цій групі? Я офігенно розмовляю українською. Добре. Ну що ж, наступне питання до вас, Марек. Як створилася ваша група? Як ці творчі частинки приєдналися одна до одної і утворили один творчий струмочок? Як? Я отримав смс-ку від гітариста. Робота треба, все. Цю історію краще Ваня знає, хай він розповість. Да, це було весною, помню, тільки-тільки сошла ізморозь і настрій. Ну, якщо кому дуже цікаво, можна подивитись в Вікіпедії. Я хочу ще спитати, Марек, хто цей поет, хто ця людина, яка пише вам такі гарні співочі українські пісні? Так то Ваня все пише, ну. Залапай новий хітяру. Когда увидишь в небе солнце, когда любовь к тебе вернется. Стоп. Ви сказали, що він пише, але ж у вас пісні українською. Так, Ваня пише, а ми потім у гуглі українською перекладаємо і співаємо.
Ви слухайте радіопромінь, і радіопромінь зараз в топі. Ось бачите, одна буква змінилася, а така різниця. Радіопромінь. Бог є. Я нагадую, що після цієї передачі ми будемо знову слухати всі пісні Окани Ельзи, але вже не так, як вчора і позавчора. Ми будемо слухати їх у зворотньому алфавітному порядку. А у нас дзвіночок. Слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Мене звати Славко. Доброго дня, Славко. Ви хотіли б якусь пісню Океана Ельзи? Ні, я вас хочу попросити, щоб ви більше не ставили так часто в ефір групу «Океан Ельзи». Дуже прошу. Святослав, це ви? Боже мій! Боже мій, ну, звісно, я ж не можу заперечувати Богу музики. І тому для вас звучить цей симфонічний оркестр. Машина, моя машина, ти і я напилися знов, моя єдина на смак бензина і кави. День і ніч, нехай час. Ми продовжуємо ефір радіопроміні. У нас тут дуже така тепла, дружня атмосфера. І зараз у нас питання з інтернету. Питання, на жаль, до гітариста. Отже, Іване, як і де ви навчилися так гарно грати на гітарі? Спасибо за вопрос. Образование несколько. Первое – это московский... Слухайте, це ж питання з інтернету. Ось вам планшет, відповідаєте в інтернеті. Я думаю, що на це питання може відповісти і Марик. Та хай він краще відповідає в інтернеті. Ну що ж, у нас в студії ще один дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Алло! Так, доброго Добрий дня. Добрий вечір! Добрий. У мене питання до гітариста. Може, до соліста? Ні, до гітариста. Ну, добре, слухаємо. Скажіть, будь ласка, щоб стати гарним гітаристом, що треба? Гітара? На жаль, зараз гітарист не може відповісти на це питання, бо він дуже швидко вийшов. І на це питання відповість соліст групи Марик. А гітарист надовго вийшов? Думаю, що надовго, його забрала швидка, тому він швидко вийшов. А може наш слухач задасть питання все ж таки до соліста? Не хочу, але задам. Дякую. Питання до вокаліста. А скажіть, будь ласка, щоб стати гарним вокалістом, що треба? Мікрофон? Щоб стати гарним солістом, треба гітарист. Але він зараз вийшов. Дякую за питання, до побачення. До побачення, піду складу свого гурта. Творчої вам нацнаги. А у нас невеличкий анонс. Скоро в нашому ефірі бумбокс, білі шпалери, чорний посуд. Ольга Полякова, кохання морква. І Таїсія Повалій запозичила.
Також в суботу у нас стартує марафон пісень групи TIC, так, протягом 24 годин і 7 днів ви будете слухати пісні групи TIC. А може досить? Що досить? Може досить цілодобово, тиждень підряд слухати групу TIC? Може досить ставити гурт TIC? Шановні слухачі, зараз у нас у студії з'явився фронтмен групи TIC Віктор Бронюк. І я навіть здогадуюсь, чому саме в цей день. Тому що сьогодні під стінами нашого радіо проходить зустріч фанатів другого куплету «Пісня вчительки». І я так розумію, ви прийшли на зустріч зі своїми фанатами? Ні, я прийшов до вас з однією проблемою. Щоб сказати вам отут прямо у вашій студії, що досить крутити гурт TIC 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Досить і все. Вікторе, але ж що ж нам тоді ставити? Та як що ставити? Ну, окей, на Ельзі ставте. Алло? Це Славко. Щось зірвалося. Але він передзвонив мені. Ми не можемо океан Ельзи. Ну, українська земля, багато талантами. Ну, Михайла Михайловича поставте, Поплавського, знаєте, люблять його. Вікторе, квоти квотами, але ж ми не можемо знущатися над людьми. Добре, є в українській музичній культурі люди, які поклали своє життя на вівтар української культури, розумієте? От, наприклад, Іво Бобул, в нього дуже багато музичних доробків. Чого його не крутите? Іво Бобул дуже гарний український співак, але він досі не оцифрував свої бабіни. А це проблема. Це проблема, тому що ми на Радіопромінь використовуємо новітні технології. У нас використовується американська технологія CD-ROM. Та ну, дзідзя поставте, ну дзідзя ж люблять. Дзідзю, будь ласка, як скажете. Хай-хай-хай-хай-хай-хай! Стоп! Стоп! Що почалося? Ха-ха-хау! Це є той самий дідзю, а я вас таким собі і уявляла. Хлопці. Реально, це вже перебор просто. Хлопці, ви не хвилюйтеся, підіть, може, якийсь придумаєте дует, так? Ми то придумаємо, але ви щось придумаєте. Ми все зробимо. Дякую, Вікторе Бронюк і дідзю в нашому ефірі. Ой, у нас ще одна дуже гарна новина. Тільки-но депутати Верховної Ради прийняли закон, який зобов'язує всіх українців їздити тільки на українських автомобілях. Це дуже класна новина, і ми хочемо привітати завод «АвтоЗАЗ». «АвтоЗАЗ» і «Промінь». Разом до Європи. На жаль, наша тепла бесіда набігає кінця, і я зараз передаю мікрофон солісту групи «Квота» Марику для фінальної промови. А все-таки розрішите, я скажу. Дозвольте, якщо ви українець. Я українець. Я українець до седьмих колен. Прапрадід мой шелками сшит на сечи. И ни чужбина, ни турецкий плен его казацкой не лишили речи. Мне этот дар передавал отец, и мама с молоком передавала. И пил я нежность их родных сердец, и их любовь стихом во мне звучала. Я ж растерял, как воду из горсти, тот дар, что сохранил в неволе прадед. Не знаю языка. Сказать по правде. Простите, сыновья, и дочь прости.
Прости мене, прапрадіда козаче, прости мене, мій суверенний краю, за те, що на російській мові плачу, об тім, що мови рідної не знаю. Боже мій, я тільки щойно побачила, яка ви чуйна і симпатична людина. Іване, Боже мій, Іване. Марик, брись. На брудерша. Иди сюда!